20 січня в Україні розпочалась четверта, чи то перша у 2015 році, хвиля мобілізації. У ній обіцяють військовослужбовці не допускатись помилок попередніх хвиль. Зокрема, під час першої хвилі мобілізували чоловіків, у яких троє і більше дітей. Військовозобов'язаних відправляли на схід без належної амуніції та засобів захисту. Цих помилок у четвертій хвилі обіцяють не припуститися. Збройні сили і військові частини, які будуть розгортатися і доукомплектовуватися, на 100% забезпечені паливно-мастильними матеріалами, на 100% забезпечені майном квартирно-експлуатаційних частин, де будуть проживати призвані по четвертій черзі мобілізації. Завершується і до 28 січня, до початку четвертої черги мобілізації відправок із військових комісаріатів, на 100% будуть доукомплектовані речовим майном, засобами захисту. Без навчання на передову зась – це ще один недолік, який у четвертій хвилі усунуть. Всіх офіцерів, яких призвуть, направлять до Національної академії оборони України і військових вищих навчальних закладів, де створені центри їх підготовки, перепідготовки або допідготовки. Перших 7 днів офіцери будуть проходити теоретичну підготовку. Після цього на протязі 26 діб з ними буде здійснена спеціальна підготовка по кожному напрямку. Після завершення спеціальної підготовки офіцери будуть направлені в свої підрозділи, де на протязі 15 днів буде здійснено бойове злагодження. Натомість рядовий сержантський склад направлять до навчальних частин і центрів. В них також пройде підготовка спеціальна підготовка на протязі 7 днів. Після цього 26 днів спеціалізація, вони будуть розписані по військово-облікових спеціальностях з врахуванням того, хто з них проходив службу раніше в Збройних силах, на якій спеціальності, пройдуть спеціальну підготовку свою і також бойове злагодження на протязі 15 днів у складі відділень, взводів рот, батальйонів і частин. Подбає військове керівництво і про медичну підготовку бійців. Кожен призовик матиме індивідуальні аптечки. У кожного військовослужбовця, який буде виконувати завдання в секторах під час антитерористичної операції, для того, щоб призупинити кровотечу або зберегти своє життя, є 60 секунд. І людину треба навчити, військовослужбовця, щоб він міг і ввести антидот, антишоковий препарат, і накласти собі жгут, і надати допомогу своєму товаришу, і евакуювати свого товариша з поля бою. Не братимуть до лав Збройних сил України наркоманів, алкоголіків та людей з нестійкою психікою. Таких визначатимуть під час медичного огляду завдяки спеціальним тестам. А ще уникнуть мобілізації непридатні за станом здоров'я та студенти. З Рівненської області планують мобілізувати близько 1000 чоловік. Основна ціль вказаних заходів – це забезпечення заміни тих людей, які зараз вже фактично близько року обороняють незалежність нашої держави. Крім того, під час четвертої хвилі мобілізуватимуть українців рівномірно з кожного регіону. Зокрема, до 28 січня 2015 року триватиме оповіщення військовозобов'язаних, а з 28 січня по 2 лютого їх призвуть до навчальних центрів. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.